Олег Універсал – дипломант Книги рекордів України. Він одночасно грає на 10 музичних інструментах, повноцінно замінивши рок-гурт з 4 чоловік. Його музику слухають в різних країнах СНД, а більшість пісень були написані російською мовою. Проте війна на сході України кардинально змінила не лише його життя, а й творчість. Я довгий час працював в Росії, здобув багато там перспектив, але коли почалась війна, я повернувся додому, все переклав на українську мову. Гастролі до Росії Олег Універсал замінив на поїздки в АТО. Відтепер пісні пише виключно українською. Музикант уже побував у Старопільську, Щасті та інших гарячих точках. Героями його пісень все частіше стають захисники України. Універсал запевняє, лише на передовій зрозумів, в країні йде війна. Прийшло розуміння, що треба надалі воювати за Україну, насправді. Тому що 20 років не було ніякої незалежності. Це було все дуже фіктивно, і нас просто дурили, як могли. І тут 4 роки, як Україна стала більш якась незалежна, мені здається. Хочеться, щоб і в цей раз не надурили нас.